У сьогоднішньому випуску поїдемо на пошуки легенд до Хотинської фортеці. Такі височенні стелі нагадує якусь галерейну кімнату. Дикий південь – найбільший лиманний парк країни. Єдина підходяща назва для усього цього – загублена земля. Ведмежий санаторій у карпатських лісах. Найцікавіше спостерігати за процесом годування. І гори Поділля, що пливуть. Кришталеве королівство – найромантичніша печера під Тернополем. Знаєте, я чомусь дуже хвилююся. Та прийом у лицарів-виноробів на Закарпатті. І це ще не все. Україна вражає. П'яте століття. Ці землі окреслені на мапі Древньоруського князівства. 13-те. Це вже Галицька Волинь. Більш ніж 100 років тут панувала Золота Орда. Це місто досі єднає багато національностей і культур. Але воно українське. Ми у Вінниці. Тільки гляньте, як нас зустрічають. Боже, вони ручні. Вінниця. Світломузичний фонтан, як у багатьох мегаполісах світу. Трамваї з безкоштовним інтернетом, європейські кав'ярні. Ті асоціації, що нині найчастіше чутно від туристів. Власне, для нашої команди це достатній привід іти абсолютно іншим шляхом. Рушаємо від центру древнього міста. Сквер Козицького. Тут призначають побачення, тут колись розташовувалися найбагатші оселі. І тут досі височіє одна з найцікавіших веж Вінниці. Доброго ранку, Наталю! Доброго! Слухайте, я вже насправді впізнала одну із ваших візитівок. Так? Ну, наш вінницький бігмент, його дуже важко не впізнати. Звичайно, першочергове її призначення – це, звичайно, постачання води. Тільки для найбагатших жителів міста. За більш ніж 100 років вежа не один раз змінювала призначення. Колись тут навіть розташували гуртожиток для родин співробітників водоканалу. Тепер це і вінницький Big Ben, до слова годинник, і час на ньому відбиває подарунок зі Швейцарії, і музей бойової слави. У місті добре пам'ятають роки Великої Вітчизняної. Тоді центральна башта була стратегічним спостережним об'єктом. Це й досі, так само, як і Вінницька телевежа, одна з найвищих будівель міста. Я би сказала, панорамна. Звідси прекрасно можна окреслити центральний маршрут. Старі гімназії, готелі 19 століття. Варто лише озирнутися. Раніше це було село Вишня, і воно не входило до складу Подільської губернії. Ну, а нині це частинка міста Вінниці. Видатний учений, геніальний хірург Микола Іванович Пирогов, його ще називають батьком воєнно-польової хірургії, жив і працював тут останніх 20 років. Ходімо. Цими стежинами, якими нині йдуть туристи, крокували тисячі пацієнтів. Засновник Товариства Червоного Хреста, прекрасний педагог і громадський діяч. Пирогов працював з рання й до вечора. Двічі на тиждень безкоштовно приймав у себе селян і міських бідняків. Аби краще уявити, як це було, просто заверніть до Воскового музею. Погляньте, це операційне часів Пирогова. Звичайний стіл, схожий навіть на обідній. Обмаль зручностей для лікаря, хіба інструменти і асистент. Але скільки життів отак було врятовано? Я гадаю, ця екскурсія обов'язкова для молодих лікарів. І це ще не все, чим вражає міська околиця. У Вінниці є чимало місць, які можуть перенести туриста у воєнні роки. Але чомусь більшість гідів одразу ведуть до Вервольфа, до ставки Гітлера в сусідній Стрижавці. І мало хто знає, що в межах міста є не менш цікавий об'єкт. Ось
Друзі, цей колишній секретний командний пункт, нібито збудований для одного із перших маршалів СРСР Климента Ворошилова. Хай там як, а на відміну від стоянки фюрера, цей скельний бункер цілий. Зараз тут розташовується православний храм, і настоятель згодився нас прийняти. У межах військового санаторію понад річкою з надвору церква нагадує середземноморську капличку. Вибілена із синіми віконцями, але тільки ступаєш на поріг, і ти в затишному, інакше не скажеш, камерному храмі. Маленький вівтар, ікони, свічки, лави. А більше нічого й не треба, каже отець Олексій. Усе тут оздоблено його руками, а ще стараннями дружини, дітей і прихожан. До війни об'єкт був абсолютно секретний, його навіть не видно було, ну, внешні, з воздуха, його не видно було. Це вже після війни, це, я так розумію, це була бойлерня. Ну, тобто, там була караульна кімната, де крест, там стояла казарма. Священик веде нашу знімальну групу вглиб скелі. О, міць відчувається з порогу, така бронебійна. Із кімната начальника штабу, кімната командуючого, дизельне, електрощитове, тобто повністю пульт управління вот этих всіми, ну, связи. Вот, тобто даже на щитки зараз можна прочитати старинні ще, ну, не старинні, а ще от совєтські там долина. Гранітні кімнати подряпані і закопчені, але цілі і просторі, і, до речі, мають прекрасну акустику. Згодом сюди має переміститися церква. Тут має бути вівтар, а тут трапезна. А це музей і школа, мріє настоятель. Єдине, поки не вистачає фінансів на ремонт. Але на все воля Божа. Як будете у Вінниці, обов'язково навідайтесь до цього місця. Пощастить, встигнете на службу. А ні, то з вами радо поділяться історією. Гарантую, Вінниця багатогранна. І цей маршрут лише один із можливих. Я упевнилася. Каміння, пил, свердла. А у вас які асоціації викликає слово «кар'єр»? Ну, напевне ж, не відпочинок, правда? І вже точно не романтика. Але Україна вражає, пам'ятаєте? Місце, до якого я сьогодні прямую, було свідком не одного зізнання у коханні і багатьох щасливих подій. Я на Житомирщині і запрошую вас до Коростишівської долини кар'єрів. На території у кілька кілометрів посеред лісу, відносно недалеко один від одного, є кілька покинутих гранітних родовищ. Кам'яна історія тут дуже давня. Кажуть, ще за часів Київської Русі саме тут виробляли такі популярні і необхідні хлібні жорна. Та що там, можна копати ще глибше. Коли взяти історію, то ось село Високий Камінь. Там ще є кар'єр, це місце, де робились оці давні знаряддя праці ще кам'яного віку. До речі, Коростишів давно вже називають гранітною столицею України. Камінь місцевий видобували і везли в усі країни колишнього СРСР. Коростишівські кар'єри затопили ще у радянські часи. Тоді ніхто й гадки не мав, що колись вони стануть туристичною оазою Житомирщини. А тепер гляньте, ці скелясті береги, сосни, а озеро хоч і штучне, але дзеркальне. Місцеві кажуть, тут частенько можна зустріти кліпмейкерів і режисерів. Щепак, така краса. Ми теж не втримались. Місцеві кажуть, гарно тут за будь-якої погоди. Приміром, у сонячну днину їдуть милуватися водоймами. Вони тоді мають яскраво-бірюзовий відтінок. Так і тягне скупатися. До речі, деяких з цих озер сягають кількох десятків метрів глибини. Мені випала осіння і похмура погода. І мушу сказати, це зірковий час скель. Коростишівські монолітні береги, кажуть науковці, точнісінька копія карельських скель.
Карельські скелі. Місце знаходження – Республіка Карелія. Північний округ Російської Федерації. Дольодовиковий рельєф. Орієнтовний вік – 3,5 мільйони років. Деінде вони виступають на 10-15 метрів. Тому вже давно доріжку сюди проклали українські екстремали. Погляньте, тут навіть обладнали такий собі відкритий скеледром. Місце для відпочинку красиве, і я так можу вже зауважити, що ще й універсальне. Влітку тут є де позасмагати і потім охолодитися. Зараз восени ідеальне місце для пікніка. Сьогодні доволі вітряно, а тут суцільна тиша. А взимку тут влаштовують танці на льоду. Фотосесії, кліпи, телепрограми – ці місця зафільмовані сотні разів. Утім, як на мене, найкраще побачити це все на власні очі. Тож обирайте будь-який сезон і рушайте. Коростишів усього за годину-півтори їзди від столиці. Ніякі квитки для відпочинку в кар'єрному парку не потрібні. Він абсолютно відкритий. Єдине прохання від місцевих – не лишати пакетів, пляшок та інших слідів цивілізації. Гарного відпочинку! Якщо ви хоч раз бували у Карпатах, ви мене зрозумієте. Відчуття тут, як на іншій планеті. Стільки простору, стільки повітря. Але гірські пейзажі – не все, чим може вражати цей край. Сьогодні я збираюся відвідати єдиний в Україні ведмежий притулок. Лише десята частина туристів, що приїздять сюди, знають про його існування. До цієї подорожі я й сама не чула про нього. Ведмежатник причаївся високо в горах в одному із закарпатських заповідників – Синевирському. Це дуже хвилюючий момент. В моєму житті був і цирк, і зоопарк. Але ведмедя на фоні дикої природи так близько я бачив вперше. Зараз на території реабілітаційного притулку живе 15 ведмедів. Пухнасті і жваві, вони видаються такими щасливими. Але у кожного клишоногого є своя історія. Повірте, сліз не стримати. Працівники центру вивчають ведмежу психологію і цілодобово стежать за поведінкою своїх підопічних. Поведінка кожного з них індивідуальна. І от якщо молодий ведмідь там якось ми привезли, він більш такий активний, більше з усіма хоче познайомитися, погратися, більше у нього якби позитив. А старші ведмеді, вони більш вже якби сформувався їхній характер, поведінка, і він неохоче підпускає до себе іншого ведмедя. Найцікавіше спостерігати за процесом годування. Ось тут розумієш, що таке справжній звірячий апетит. І ще пак, щодня м'ясо, риба, морква, яблука, а в сезон навіть кавуни. І десерт, до речі, справжній ведмежий – мед. Працівники навіть завезли на територію кілька вуликів, аби завжди був натуральний. Можна я спробую теж? Ну, якщо чесно, я би не назвала це місце притулком. Скоріше, санаторій. Погляньте, як обладнані вольєри. У кожному обов'язково є водойма або навіть кілька. Є такий собі спортивний куточок. І будиночки, і лігва для зимівлі. Хороший. І головне – простір. Реабілітаційний центр розтягнувся на 20 гектарів. Після карантинного вольєра ведмеді звикають до більшого помешкання. А далі – воля. Дістатися ведмежатника можна велосипедом або автівкою. Від сусіднього туристичного Межгір'я – лише 15 кілометрів. До речі, вхідний квиток сюди коштує символічних 10 гривень. Єдине – потрібно дотримуватися правил. Не лякати тварин, не кидати їм їжі. Словом, не заважати реабілітації. В
Лиман. Колись в дитинстві я питала у мами, а що це? Вона тоді відповідала, це маленьке море. Маленьке, тепле, цілюще і здебільшого оточене дикими узбережжями. У мене на сьогодні заплановане велике турне найкрасивішими лиманами України. Моя команда у Тузлівських угіддях. Пішли. Найбільший лиманний парк України – майже 30 гектарів дикої Бесарабії. Степи, коси, солоні озера. Перші відчуття – тут якась неймовірна суміш страху, загубленості і водночас свободи від шуму цивілізації. Як на мене, єдина підходяща назва для усього цього – загублена земля. Навколо ні душі, самі птахи і покинуті мушлі. До речі, гарний трофей. Специфічний відпочинок без особливих зручностей, але, повірте, на 100% корисний і для душі, і для тіла. По-перше, в цих лиманах тонни лікувальних грязей. У вас болять коліна? Місцеві не знають, як це. А ще тутешні екологи і орнітологи радять модний психологічний релакс. Ви знаєте таку забаву? Вона дуже популярна, надзвичайно, в Європі, в Америці. Це birdwatching. Я збираюся спробувати це тут, на Тузлівських лиманах, бо саме тут гніздують і тут можна побачити найбільшу кількість птахів. І різний період року тут можна побачити близько 260 видів птахів. Перелітають через океани, моря, долають великі відстані. І тому наші території є цінними, тому що вони після довгого перельоту мають зупинитися тут, відпочити, набратися сил. Тузлівські лимани – це колишні річкові рукави, заповнені морською водою. Дещо солоні, але насправді живі. В них завжди є чим поживитися пернатій братії, якої тут більше 250 видів. Ось знаєте, що мене особисто вабить далі у цю дику експедицію? Це безкраї, просторі, піщані пляжі. Вам добре видно цю косу? Це, власне, те, що відділяє Тузлівські лимани від нашого Чорного моря. А знаєте, наскільки вона простяглася? На 50 кілометрів. І це спочатку трохи шокує жителя мегаполіса. Ну як це? Оку немає за що зачепитися. Ніщо не заважає дивитися вперед. Не зважайте, збирайте валізи і на дикий відпочинок у Тузлівський парк. Це всього в 100 кілометрів від Одеси. Територію охороняють екологи, але 1/5 національного парку доступна для туристів. За символічну плату місцеві навіть організують доставку катером до найкрасивіших місць і запропонують нічліг. Але моя вам порада – беріть намет. Ця романтика варта того. Спуститися на дно океану. І я неодноразово. І сьогодні таки зроблю це. Але тут, у нас, в Україні, ні, я не збожеволіла. А разом зі своєю командою прибула на Хмельниччину. Національний парк Подільські Товтри. Колишні океанські рифи, хто не знав. Товтри в перекладі з елінської – горби. Власне, схожі. Вони невисокі, не вище 500 метрів. Ті горби, які ми бачимо, це горби, яким 25-15 мільйонів років тому. От. Фактично, товтри – це є рифовий бар'єр Сарматського моря. І коли море відійшло, от, залишилися відбитки в вигляді водяних лілій, в вигляді різних мушлів. І ми можемо це побачити. Поглянути на наші товтри щороку приїздять десятки фахівців і мандрівників із-за кордону. Вон ті світлі виступи, бачите? Це ті самі поклади мільйонної давнини. Це одні із небагатьох гір на нашій планеті не тектонічного, а чисто біологічного походження. Тобто виникли не раптово, коли зіштовхуються плити земної кори, а ось так, пошарово, камінчик за камінчиком накопичувалися віками. Так сформувалося 1,5 десятка каньйонів і кілька десят мініатюрних гір.
Це найбільший природний парк України. Але повірте, тільки опинившись тут, ви реально оціните, наскільки він масштабний. Обійти його за день, а у мене рівно стільки, просто нереально. Ну, хіба що використовувати якісь додаткові транспортні засоби. Ну, власне, так і зробимо. Дністровськими каньйонами попливемо. Катамаран – це щось із дитинства. А взагалі подорожувати товтрами можна в будь-який спосіб. Човен, велосипед, квадроцикл. І з орендою не буде проблем. Більшість мальовничих горбів усіяні туристичними базами і готелями, де можна взяти на прокат хоч параплан. Ех, краса! 400 мільйонів років назад тут була вода. Сьогодні тут теж вода. Це просто неймовірно, як Дністер зі своїми притоками огинає ці пагорби. Складається насправді враження, що ці гори пливуть. Здається, отак медитувати можна вічно. Єдине, що може завадити – відмінна чутність. Таке враження, що коли крикнеш, тебе почують на тому кінці світу. А підкажіть, котра година? Половина 12-го! Дякую. Ви бачите, як тут можна спілкуватися? Яку саме товтру досліджувати – вибір за вами. Відверто, вони такі схожі, що розрізняють їх хіба по іменах. Так-так, кожна має свою назву – довга, гостра або панська, чи навіть іменна – товтра Кармелюкова. Уся ця краса розтяглася на три області – Хмельницьку, Тернопільську і Чернівецьку. Тож звідки їхати зручніше, обирайте самі. Від Кам'янця-Подільського – це, якщо поїдете нашим шляхом, усього 30 кілометрів. Рушайте! І раджу не на один день. Готуйтеся до того, що в перші години не зможете очей відвести від цих краєвидів. Але вони варті вашого часу. Так, звивиста не завжди легка, тож я раджу вам якомога більше зупинятися. Тим паче, що кожен такий перепочинок обов'язково принесе приємні враження. Я на такі натрапила поблизу Берегова. Виявилось, це прадавній край виноробів. І ми навідаємося до одного з них. Маленьке село Бене розташоване за кілька кілометрів від кордону з Румунією. Його можна обійти пішки за годину, лише 6 вулиць. Але такої щільності виноробів в одному місці ви не знайдете ніде в Україні. Вино тут роблять у кожному дворі. Виноробні невеличкі, сімейні, тут їх називають підвалами. Виноградники у найтеплішій точці Закарпаття з'явилися ще за часів сусідства із Римською імперією. І от вам сучасний результат. Ось так виглядає більшість тутешніх городів. Сотні сортів, тисячі кущів. Для мене це справжній виноградний рай. У кого кілька кущів, у Гергея кілька тисяч. Хлопець-винороб у третьому коліні. Отак свої виноградні плантації він обходить по кілька разів на день. Каже, роботи ні в року, але результат вражає. Підвал нашого винороба ще й з історією. У Першу світову його вручну викопали полонені італійці, як сховище. Тепер тут зберігають винні діжки і проводять дегустації для туристів. Коли наступного разу ви наливатимете у келих закарпатське вино, подумайте про те, що, можливо, його готував справжній лицар. Я не марю. Тут, на Берегівщині, дійсно існує реальний винний лицарський орден. От наш господар уже в образі. Передається поколінням, потім треба, щоб посвятили із мечем нас, треба випити 300 грам вина на от такий тонкий доску. І тоді, якщо вип'єш, тоді може стати винний рицаром, і тоді отримаєш грамоту, і мантію, і свій титул. Лицарі винного ордену присягають на вірність справі і популяризації місцевого вина. Хоча, я гадаю, найкраща реклама – таки дегустація. Слова тут зайві. Закарпатське вино ексклюзивне, має яблучний присмак. А все через те, що виноград зростає на магматичному ґрунті, багатому на мікроелементи і кислоти. Дістатися села Виноробів можна лише автівкою. Найближче їхати із курортного Берегово. І екскурсія, і дегустація зазвичай тут безплатні.
Єдине, я раджу перед тим запитати у господаря про правила поведінки у підвалі. Такі тут виноробні традиції. Але повірте, це дуже колоритно. По-українськи. Підземна перлина Поділля. Так от гучно туристи називають місце, до якого я сьогодні прямую. Я багато чого чула про підземелля Тернопільщини, але для занурення обрала найкрасивіше з них. Сьогодні ми йдемо до Кришталевої печери. Так, справді, зануритися – те саме слово. Адже вхід у природне підземелля розташований на висоті 30 метрів над рівнем села. Тому місцеві проклали такий собі саморобний серпантин до лазу. Знаєте, я чомусь дуже хвилююся. Уперше подорожуватиму підземеллям, якому 20 мільйонів років. Ця печера простяглася на 23 кілометри. Але для туристів, таких недосвідчених у спелеології, як я, поки що доступні лише 3. Я думаю, мені вистачить. Сказати, це має вражаючий вигляд, замало. Ви колись замислювалися, як воно там, у мурашнику? Я от відчула. Спочатку не дуже затишно, але цікаво, що ж там далі. Тому за півкілометра мушу йти, так би мовити, з цікавості. Кришталева. Цілком згодна. Назва для цього підземелля більш як влучна. Якби увімкнути тут яскраві прожектори, то, напевне, би знадобилися темні окуляри. Тунелі поступово переходять у величезні галереї, і вони повністю вкриті блискучими кристалами. Я зараз розпочинаю шлях так званим кришталевим коридором. Емоції відверто мене вже переповнюють. Це місце називають підземним квітником. І тепер я бачу, що не дарма. Погляньте, усі стіни тут встелені таким мінеральним килимом. Білі, рожеві, бежеві кристали. Це і справді нагадує квіти чи корали. І якби не мій гід, я ніколи б не здогадалася, що ці блискітки – гіпсові. Отакий унікальний вид – кристалічний. Більшості з цих кам'яних бутонів – мільйони років. Це залишки давнього мілководного Сарматського моря. 1 міліметр такого кристалика наростав у минулому 100-150 років. Ну, на даний час, звичайно, він вже не наростає, тому що печери звільнилися від води, і вони не мають змоги кристалізуватись. Зануритися у кришталеве царство поки що найглибше можна на 40 метрів. І хочу відзначити, що на відміну від решти підземель, у яких я бувала раніше, тут на дивовижу легко дихати. Лікувальні властивості печери, відновлення активності дихальних шляхів через постійну іонізацію повітря кристалами гіпсу, відсутність патогенних організмів всередині карстового утворення. Навіть астматики у цій печері почуваються комфортно. Тож спелеологи розробляють нові маршрути і, можливо, зовсім скоро нас вражатимуть ще більші кришталеві галереї. Ну що, підсумуємо? Печера Кришталева однозначно варта вашої уваги. Найзручніше до Кривчого дістатися від Тернополя. Трохи більше сотні кілометрів. Із екскурсією проблем не буде. Печера обладнана, освітлена, є провідники і вхід коштує символічних 20 гривень. Особиста порада від мене – вдягайте зручне взуття, одяг, який не шкода замастити, і головне – теплий. Стабільна температура у Кришталевій – 11 градусів. Чи мені сниться гота благодать над Дніпром? Це слова не мої. Нашого класика, нашого кобзаря Тараса Григоровича. Це так він у листі до свого брата описував гори. Гори не швейцарські і навіть не карпатські, а ті, що усього за 150 кілометрів від столиці. Команда «Україна вражає» на околиці Канева. Канівські гори. Явище насправді унікальне. Як утворилися? У версіях я відверто заплуталася. Їх кілька сотень. Хтось каже, що від сходження льодовиків, хтось доводить це не що інше, як наслідки землетрусу. А дехто й упевнений у тому, що колись землю тут розрізав метеорит. Тут ґрунт перевернутий з ніг на голову. На верхніх рівнях лежать
шари ґрунту більш пізнього історичного, так би мовити, доісторичного періоду. А ми зараз з вами стоїмо на більш молодих утвореннях. І такі ландшафти повторюються хіба десь у далекій дикій Америці. Найвища точка у Канівських горах – це трохи більше 200 метрів. Можна сказати, це радше якісь пагорби. Такі гори для лінивих. Горбочки невеликі, але їх аж кілька десятків. До речі, кожна заповідна гірка має своє ім'я і цікаву історію. Княжа зі Скіфським городищем, Пилипенкова – люба археологам, Тарасова, на якій Шевченко мріяв звести хатину. Спуск, підйом і так знову і знову. Ну, принаймні, стежки є. Вже я на місці. Оце краса. Ні, це того було варте. Тільки немає у цьому заповіднику. Уявляєте, на 2000 гектарів вмістилися і гори, і ліси, і навіть дикі острови. Он де найбільший з них. Це Круглик і Шелестів. Поїду, мене вже чекає човен. Такої ковтинки у мене ще немає. Мамо, я в безпеці. До островів усього пів кілометра, хвилин 5 човном. Головне не відволікатися. Здається, птахи влаштували дефіле. Дивіться, дивіться, дивіться! А хто це? А? Цапля? Дякую. Цілий ненаселений острів, і на сьогодні він тільки мій. Ну, що скажу, без намета і величезного рюкзака з туристичним начинням тут робити нема чого. Але вони тут заборонені, адже територія заповідна. Можна хіба що побути трохи вдалині від цивілізації. Так і зроблю. І вам раджу. Їдьте до Канева, коли все зелено. Вхід до заповідника і екскурсія всього за 10 гривень. А задоволення і сил на цілий місяць наберетесь. Поважайте природу, вона віддячить. Гадаю, більшість із вас уже впізнала ці знамениті краєвиди. Одне із 7 чудес України – тисячолітній Хотин. За всю відому нам його історію, це місце було бажане для поляків, молдаван, турків. І зрештою входило у десяток князівств, імперій та царств. Власне, і назва містечка говорить сама за себе. Більшість істориків сходяться на тому, що Хотин походить від «хотіти». Хотіти жити тут, володіти цими землями. Таким ласим для завойовників прикордонне поселення стало у 12-13 століттях за часів Київської Русі. Тоді княжий град займав понад 20 гектарів, а форт був його найвищою точкою. Не те, що зараз. Взагалі, перша кам'яна Хотинська фортеця була менша за 10-ту частину від цієї. Князь Данило Галицький вмостив її на найвищому Дністровському мисі. Там тепер височіє північна башта. Взагалі, за всі часи цю твердиню перебудовували десятки разів. За турків тут навіть чаклували французькі архітектори. І від кожного з проєктантів нам щось та лишилося. Двір мені видався доволі камерним. Певно, ті масштаби, що вражають зовні, сховані у товщі стін. Турецькі фортифікатори не скупилися, звели їх 5-метровими. Цілісінький і досі декорований у дворі стоїть комендантський палац. За часів Османії весь його другий поверх займав гарем. А цей колодязь пробили у скелі за правління молдавського правителя Стефана ще в 14 столітті. І він досі діє. Моя слабкість – це сиві підземелля. Хотинські у більшості не електрифіковані, тому туристів сюди не пускають. Такі височенні стелі нагадує якусь галерейну кімнату. Це колишні порохові підвали форту. Вони занурені у глиб мису на кілька поверхів.
Ще пак. У часи знаменитої Хотинської битви в казармах форту могло одночасно перебувати понад 50 тисяч вояків. Хотинська битва відбулася 1621 року. Завершальний етап Хотинської війни 1620-21 років. Поєдинок між військами Речі Посполитої та Османської імперії. Перемогу здобули об'єднані сили Речі Посполитої та українського козацтва. Уявляєте, скільки провіанту і зброї? В історичних описах йдеться, що весь кам'яний мис усередині виєдений підземеллями. Є чимало недосліджених. Місцеві подейкують, що дістатися туди заважає привид. Існує легенда, що нібито по приходу турків на ці землі вони зробили таку свого роду будівельну жертву, замурували жінку з немовлям на знак того, що вони ці території опанували. Ви бачите це? На зовнішній стіні фортеці вже не одне десятиліття з нічого проступає дивна пляма. Кажуть, то сльози замурованої жінки. Страшно, але страшенно цікаво. Тож раджу вам обов'язково навідатися до цієї древньої і загадкової твердині. Дістатися Хотина можна автобусом, найближче від Кам'янця Подільського. Можна самим поблукати околицями, а можна замовити екскурсію. Її вартість у межах 100 гривень. Вхід у двір форту всього 20. На екскурсію, гадаю, вистачить одного дня. Рушайте! Широкою долиною між двома рядками рясних гір в'ється в траві стежка. Ви пам'ятаєте повість Нечуя Левицького «Микола Джеря»? Отак вона і починалась. Я тут стала перечитувати шкільну літературу і, знаєте, так захотілося побачити, де надихався один із видатних українських письменників. Виявилось, це зовсім близько. І я вже тут, на Черкащині, у рідному селі Левицького Стеблеві. Здається, це та сама долина. Доки блукала околицями села, в голові була лише одна думка. Ось де живе натхнення. І справді, хіба в цьому місці можна не творити? На одному із цих скелястих берегів Росі донині зберіглась батьківська хата письменника. Люди кажуть, вона майже не змінилася. І зовні, і всередині все, як більш ніж півтора століття тому, на своїх місцях. Особисті речі родини Левицьких зберіг брат Івана Семеновича Амвросій. А з київської квартири письменника сюди перевезли фортепіано і робочий стіл. Доглядачі музею дуже приємні, бережуть спадок, але дозволяють і торкнутися раритетів. І раджу не соромитися, запитувати більше. Вони радо складуть для вас туристичну мапу. Мені це зекономило безліч часу. Був такий лаврський краєзнавець Лаврентій Похилевич. Він вивчав літописи, минувщину цих земель. Його висновки мене просто приголомшили. Він припускав, що колись на території Стеблева жили скіфи. І жили вони на он тому острові, острові Замок. Потрапити туди можна цим підвісним місточком. Я ризикнув. У 70-х роках особливо був такий бум розкопок. Археологів дуже багато приїздили сюди до нас, і вони знаходили дуже цікаві речі. Особливо це скіфські монети, скіфські наконечники стріл. Ніяких артефактів на острові я не знайшла. Тепер тут вирує звичайне сільське життя. А от краєвиди відкриваються неймовірні. І звідси ж можна дістатися до найширшого і найживописнішого куточка Порося. Але попереджаю, вдягайте зручне взуття. Доведеться пострибати. Стеблів красивий, але скелястий. Мені вже доводилося бувати на Росі, але Стеблів відверто вразив. Виявляється, тут один із найбільших в Україні рівнинних водоспадів. Він штучний, утворився вже після того, як тут збудували ГЕС і звели греблю. Але яка краса, погодьтесь. І саме зараз до нього можна дістатися майже впритул. Навесні і влітку хіба що вплав, Рось заливає ці луки. Тож, як
як їхатимете у напрямку Черкас, заїдьте до Стеблева. Раджу одразу домовитися про екскурсію в хатині музеї. Тамтешні краєзнавці підкажуть, як дістатися до села, бо вказівники на дорогах відсутні. Вам вистачить усього півдня, але в тому, що не пошкодуєте, я впевнена. І обов'язково беріть фотоапарат. Таку красу хочеться забрати з собою. Триповерхові помешкання з кімнатами, цілі міста, якісна кераміка. Сучасну людину цим не здивуєш, правда? А якщо так, усе це у 3-4 столітті до нашої ери, тут, на території України. Це не вигадки, а реальні факти із досліджень прадавньої трипільської цивілізації. Хто вони? Звідки? Як отримали ті новітні знання? Питань досі чимало. Але головна загадка – куди зникли ці люди? Якщо, звичайно, вони були людьми. Я у Тернополі і звідси рушаю до вцілілого печерного міста трипільців. Їм приписують чимало відкриттів і винаходів. Надприродну силу, зокрема й магічну. Землероби і скотарі трипільці мали досить дивну звичку – що 50-80 років спалювали свої обжиті міста і зникали. За однією з версій істориків, цей таємничий народ ішов у підземелля. Дірка у землі – то від нечистого. Таке судження у селах Карпатської України живе вже не одне століття. Карстових печер дуже багато на цих землях, лише на Тернопільщині – до 80-ків. Утім, лізти у природні підземні лабіринти наважуються лише сміливці. Печера Вертеба посеред просторого поля і справді нагадує дірку у землі. Після спелеу досліджень археологи з'ясували, що це останнє місце, де жили трипільці. Не місяць, не рік. Сліди присутності свідчать про те, що вони були під землею 6 століть. Досі невідомо, що саме загнало древніх трипільців під землю, але у Вертебі знайшли чималу кількість амулетів. Можливо, тут було щось, що їх лякало. Але мені це місце більше нагадує величезний храмовий комплекс. А в одній із галерей я побачила дивний кам'яний п'єдестал, схоже на ритуальний жертовник. Місце дивне, і не тільки візуально. Більшість дослідників, які сьогодні обстежують карстові коридори Вертеби, називають печеру Бермудським трикутником. Просто стирається контроль часу, ми не можемо орієнтуватися, як кажуть, підземелля, якщо не мати біля себе годинника. То міг першочергово бути якийсь об'єкт поклоніння якимось силам, які могли жити під землею. Вони шанували печеру. А ще я помітила, що підземелля немов затягує далі і далі. Досліджений маршрут уже сьогодні простягається на 9 кілометрів. Але спелеологи припускають, що шлях набагато довший. І, можливо, десь там, під землею, на нас чекає розгадка зникнення трипільської цивілізації. Вертеба – реальна діра у землі посеред звичайного поля неподалік Борщева. Знайти її, потрапити і відчути містичну атмосферу ви зможете лише у супроводі спелеолога. Власне, у місті є цілий спелеоклуб. І фахівці навіть збирають туристичні групи за помірну плату. Не вагайтеся, гострі враження гарантовані. Побачимося рівно за тиждень. Наступної суботи прямуємо на крайню північ країни. У місце, де базувався легендарний полк князя Ігоря. Побачимо сакральний степовий водоспад під Дніпром. Полоскочимо нерви у диявольських скелях Миколаївщини. І заїдемо до мисливського замку в Карпатах. Відпочиваємо вдома. Україна вражає!